Задовго до того, як перші слова літописів торкнулися паперу, наш степ уже знав імена тих, чия воля була міцнішою за сталь. Земля пам'ятала їхні кроки, і вітер ніс їхні імена від горизонту до горизонту, тихо і невпинно, як сама вічність. Уявіть степ, нічний степ, що простягається від Дніпра до Дону, і далі до самого обрію, де небо торкається землі. Мільярди зірок над головою, ковила, що шелестить під нічним вітром, і десь вдалині вогні кочового табору, що миготять у темряві, як живі. У цьому степу 2000 років тому жила жінка. Жінка, що правила народом. Жінка, що командувала армією. Жінка, що вершила долі царств і людей. Її звали Амага. І сьогодні, у цю тиху ніч, ми розповімо її історію. Історію, що збереглась у словах давньогрецького автора, і яка досі чекала, щоб хтось розповів її нашою мовою, мовою цієї землі. Золота нитка ДНК, що тягнеться від вас до неї, реальна. Вона тонка, але нерозривна. Сармати жили на землях сучасної України, пасли своїх коней на наших степах, ховали своїх мертвих у наших курганах, і їхня кров – частина нашої крові. Той сталевий характер, та героїчна відвага, та незламність, загартована тисячоліттями, вони живуть сьогодні у кожному, хто стоїть і не відступає, у кожному, хто обрав захищати свою землю. Вітаю вас у нашому нічному колі на каналі «Давня історія України. Шепіт давнини». Якщо ви відчуваєте поклик пращурів у моїх словах, просто поставте вподобайку цьому відео. Нехай наш шепіт розлітається світом. Давайте спочатку зрозуміємо, хто такі сармати, бо без цього розуміння не можна збагнути, хто така Амага і звідки взялась її сила. Сармати – це іраномовний кочовий народ, що у 3-2 століттях до нашої ери прийшов зі Сходу і поступово зайняв простори причорноморського степу. Ті самі степи, що до них належали скіфам. Ті самі землі, що є серцем сучасної України. Але сармати і скіфи не були абсолютно різними народами. Вони були спорідненими, мали схоже походження, схожу мову, схожу культуру. І генетично, як показують сучасні дослідження, вони теж були близькими. Коли сармати прийшли до причорноморських степів, вони не знайшли порожніх земель. Тут жили скіфи, і осілі землероби, і грецькі колоністи. Поступово сармати витіснили скіфів, змішали з місцевим населенням і стали новими господарями степу. Господарями потужними і войовничими. Сарматська кіннота вважалась однією з найкращих у тогочасному світі. Важко озброєні вершники-катафракти, закуті у броню разом зі своїми кіньми, були грізною силою. Але сармати воювали і легкою кіннотою, швидкою, маневреною, невловимою. Рим знав сарматів і боявся їх. Боявся достатньо, щоб будувати укріплення і укладати договори, і навіть наймати сарматських вершників у свою армію. На землях сучасної України знаходять сотні сарматських курганів. Це наша земля. І сармати – частина нашої давньої спадщини. Є одна особливість сарматської культури, яка відрізняла їх від більшості народів давнини. Особливість, яка пов'язує сарматів з легендами про амазонок. У сарматів жінки воювали. Це не легенда і не перебільшення. Це підтверджено археологічно. При розкопках сарматських курганів на теренах сучасної України і прилеглих регіонів регулярно знаходять поховання жінок зі зброєю. Жінка похована з мечем,
жінка з луком і стрілами, жінка зі списом і бойовим поясом, і поруч золоті прикраси, і дзеркало, і гребінь. Бо ця жінка була і воїном, і жінкою одночасно, і те, і інше без протиріч. Кістки цих жінок теж говорять правду. Характерні зміни хребта і плечей від постійної верхової їзди і натягування бойового лука, загоєні рани від зброї, сліди важкого фізичного навантаження. Грецькі і римські автори дивувались цьому. Вони писали, що сарматські жінки виїжджають на полювання разом з чоловіками, що вони воюють поруч, що дівчина не може вийти заміж, поки не вб'є ворога в бою. Це може бути перебільшенням або непорозумінням, але реальна традиція жінок-воїнів у сарматів підтверджена тисячами знахідок по всій степовій Україні. Амага – реальна людина, яка жила в цій традиції. Вона не була винятком, вона була найяскравішим представником своєї культури. Звідки ми знаємо про Амагу? Яке джерело зберегло її ім'я і її діяння через 2 тисячоліття? Відповідь – Полієн. Давньогрецький автор 2 століття нашої ери. Македонець за походженням, що жив і писав у Римській імперії. Полієн написав твір, що називається «Стратегеми». Це збірник воєнних хитрощів і прикладів блискучих тактичних рішень з різних епох і різних народів. Він зібрав понад 900 прикладів – від Олександра Македонського до карфагенських полководців, до менш відомих правителів різних земель. І серед цих 900 прикладів є Амага. Полієн включив її до своєї збірки не для екзотики і не заради курйозу. Він включив її тому, що її дії були блискучими з воєнної точки зору, тому що її стратегія і тактика заслуговували на місце поруч з найвидатнішими полководцями давнини. Подумайте про це. Грецький автор, що писав для римської аудитори, вирішив, що ця жінка зі степів на північ від Чорного моря гідна стояти поруч з Олександром і Цезарем. Це не дрібниця. Полієн описав конкретну операцію, яку провела Амага, конкретний рейд, конкретне рішення з деталями, кількість вояків, маршрут, мета, результат. Ця конкретика – ознака реального джерела, не легенди і не вигадки, реальної людини, що реально жила і реально діяла. Що ми знаємо про Амагу як особу? Яке її місце у сарматській ієрархії? За свідченням Полієна, Амага була дружиною сарматського царя, але цар, а звали його за різними версіями Медосак або просто залишився безіменним у джерелі, не правив. Він захоплювався бенкетами і не займався державними справами. І тоді Амага взяла владу у свої руки. Вона сама розглядала справи підданих, сама приймала посольства від чужоземців, сама вирішувала питання війни і миру, сама командувала військовими операціями. По суті, вона була правителькою, хоча офіційно залишалась дружиною царя. Це дуже цікавий момент. Амага не підняла повстання, не скинула чоловіка. Вона просто робила те, що він не робив, заповнювала порожнечу, яку він залишав своєю бездіяльністю. І це приймалось. Сарматська культура, де жінки мали значно більше прав, ніж у грецькому або римському світі, дозволяла таке. Не лише дозволяла, приймала як норму. Амага мала авторитет серед своїх воїнів, серед сусідніх народів, серед союзників і ворогів. Її слово важило. І коли до неї прийшло посольство з далекого міста з проханням про допомогу, вона вислухала, оцінила ситуацію і вирішила діяти. Підпишіться на канал «Давня історія України» ще під давнини,
Щоб не пропустити нові відео про нашу давню спадщину, натисніть на дзвіночок. До Амаги прийшли посли. Вони прийшли з Херсонесу, великого грецького міста на берегах Криму, поблизу сучасного Севастополя. Херсонес страждав. На місто тиснули скіфи, ті, що залишились у Криму після приходу сарматів і утворили так звану Малу Скіфію. Вони нападали на поля і торговельні шляхи, вимагали данину, загрожували. Херсонесити знали, що в степу є потужна цариця. Знали, що вона править, і що вона відважна, і що її слово щось значить. І вони вирішили звернутись до неї. Посли прийшли до Амаги. Розповіли про свою біду, попросили про захист. Амага спочатку вирішила спробувати дипломатію. Вона надіслала скіфському царю листа. У листі вона вимагала, щоб скіфи припинили тиснути на Херсонес, щоб залишили місто в спокої. Скіфський цар відмовив, або проігнорував, або дав якусь знущальну відповідь. Це була помилка, велика помилка, бо Амага не звикла, щоб її слова ігнорували. Вона звикла, що її слова виконуються, і коли вони не виконувались, вона знаходила інший спосіб донести свою позицію. Спосіб більш переконливий, більш конкретний. Вона почала готувати рейд. Уявімо ніч напередодні. Сарматський табір десь у степах між Дніпром і Кримом. Вогні горять, коні пасуться на мотузках, нещисленна кількість коней, бо кожен воїн веде кількох. Люди перевіряють зброю і упряж, жінки і чоловіки поруч, бо Амага взяла у рейд відбраних воїнів незалежно від статі. 120 вершників. Таку цифру називає Полієн – 120. Небагато для великої битви. Але Амага не планувала велику битву. Вона планувала рейд. Блискавичний, нічний рейд. Вона обрала найкращих, найвитриваліших і найвправніших. Тих, що могли скакати довго і швидко, і при цьому залишатись боєздатними. Тих, що не злякаються у темряві і не загубляться у незнайомій місцевості. Кожен вершник мав кілька коней, щоб міняти їх у дорозі і не уповільнюватись. Кожен ніс на собі необхідний мінімум зброї і їжі. Нічого зайвого, тільки необхідне. Амага сама очолила загін, не послала когось іншого, сама. У цьому вся вона. Лідер, що йде першим, що не посилає інших туди, куди сам не готовий іти. І вночі загін рушив. Степ прийняв їх у свою темряву. Зірки вказували дорогу. Копита коней торкались землі, що пам'ятала їхніх пращурів. Полієн описує цей рейд з військовою точністю, і ця точність сама по собі захоплює. Амага зі своїми 120 вершниками подолала величезну відстань за одну добу. За одну добу. Добу і ніч безперервного руху по степу. Це неймовірна витривалість і людей, і коней. Але кочівники степу звикли до цього. Їхнє тіло з дитинства формувалось у сідлі. Вони могли те, чого не міг ніхто інший. Вони рухались таким темпом, щоб досягти мети до світанку, щоб скіфський цар не знав і не встиг підготуватись, щоб удар прийшов зночі, раптово і нищівно. І удар прийшов. На світанку загін Амаги увірвався у скіфське поселення, де перебував цар. Сторожа не встигла нічого зробити, або була знята ще до того, як встигла підняти тривогу. Амага пробилась до царського намету або палацу. Джерело не уточнює деталей, але результат ясний. Скіфський цар, що тиснув на Херсонес, ігнорував її слова і вважав себе в безпеці, загинув разом з його родичами і охороною. Один рейд, одна ніч, одне рішення. І проблема, яка здавалась нерозв'язною, вирішена. Але Амага не просто перемогла. Вона ще й показала, що таке справжня державна мудрість.
Після загибелі скіфського царя вона не розграбувала поселення, не взяла бранців, не влаштувала каральної акції проти скіфського народу. Вона зробила щось інше, щось набагато розумніше. Вона передала владу над скіфами синові вбитого царя, але поставила умови, чіткі і конкретні умови. По-перше, скіфи повинні більше не нападати на Херсонес і взагалі утримуватись від набігів на союзні Амазі землі. По-друге, вони повинні поважати кордони і договори. Тобто Амага не хотіла знищити скіфів або поглинути їх. Вона хотіла стабільності, порядку, безпеки для тих, хто звернувся до неї за допомогою. Це мислення державника, а не просто воїна. Перемога на полі бою – це лише інструмент. Справжня мета – мир на вигідних умовах. Новий скіфський правитель прийняв умови. Що йому ще лишалось? Херсонес отримав захист. Сармати отримали мирне і слухняне сусідство. Новий скіфський цар отримав трон і можливість жити. Всі в плюсі, крім тих, хто відмовився слухати. Яку рису характеру ви вважаєте найважливішим спадком від наших пращурів? Напишіть у коментарях. Давайте затримаємось на цьому моменті, на тому, що Амага зробила після перемоги. Вона мала всі можливості захопити скіфські землі. Її армія щойно продемонструвала, що може діяти бездоганно. Її авторитет після цього рейду був на вершині. Але вона не пішла шляхом завоювання. Чому? Бо завоювання – це дорого. Це вимагає постійного утримання армії на чужій землі. Це породжує опір і партизанську боротьбу, і нескінченні витрати ресурсів. Це вигідно лише у короткостроковій перспективі. Амага мислила довгостроково. Залежний, але живий і лояльний сусід набагато цінніший, ніж завойована і ненависна провінція. Такий сусід самостійно підтримує порядок на своїй землі, самостійно збирає своїх людей і при цьому знає, якщо порушить умови, то знову прийде ніч і знову прийде Амага. Цей страх – теж інструмент, ефективніший, ніж постійна присутність армії. Греки Херсонесу отримали саме те, що просили – захист і мир. І вони добре запам'ятали, хто їм це дав. Вони шанували Амагу. Вони зберегли її ім'я, нехай і у записах грецького автора, що жив через 2 століття, але зберегли. Через 2000 років ми знаємо її ім'я, тому що те, що вона зробила, заслуговувало на пам'ять. Полієн написав про Амагу, але є й інші свідки, мовчазні свідки, що лежать у землі вже 2 тисячоліття. Сарматські кургани на теренах сучасної України. Їх знайдено сотні, розкидані по всій степовій зоні, від Дунаю до Дону, по Запорізькій, Херсонській, Миколаївській, Одеській, Дніпропетровській областях, по всьому серцю степової України. І серед цих курганів жіночі поховання зі зброєю. Це не 1 або 2 випадки, це систематична картина. Жінки поховані з мечами і луками і списами. Жінки поховані з кінським спорядженням. Жінки поховані з воєнними поясами і бойовими амулетами. Поруч – золоті прикраси, намиста і сережки і каблучки, дорогоцінне взуття, тонка робота ювелірів. Це не протиріччя, це правда про цих жінок. Вони були і красивими, і смертоносними, і те, і інше – невід'ємні частини їхньої ідентичності. Особливо цікаві знахідки так званих царських курганів, найбільших і найбагатших. Серед них є і жіночі. Жінки, чиє поховання було таким само розкішним і шанованим, як поховання чоловіків-вождів. Це жінки влади, жінки, що правили, жінки, як Амага.
Їхні кістки лежать у нашій землі, їхнє золото у наших музеях, їхня пам'ять у наших розповідях. Золото сарматів – це окрема і надзвичайно вражаюча тема. Якщо скіфське золото відоме всьому світу завдяки знаменитій пекторалі і іншим шедеврам, то сарматське золото теж заслуговує окремої розмови. Сарматські ювеліри працювали у так званому поліхромному стилі. Вони поєднували золото з кольоровими вставками, гранатами бірюзою, скляними пастами. Яскраво, контрастно, радісно. Цей стиль вплинув на всю подальшу ювелірну традицію Євразії. Він прийшов через готів до германських народів і перетворився на той декоративний стиль, що ми бачимо у середньовічних коронах і прикрасах. Але в основі – сарматське золото, наш степ, наші майстри. Жіночі сарматські поховання часто містять найдорожчі ювелірні вироби – золоті діадеми, розкішні намисто, сережки складної роботи, каблучки з гравіруванням. Ці речі не просто прикраси, вони знаки статусу і влади, і зв'язку з вищими силами. Вони говорять, ця жінка була важливою, ця жінка мала владу і багатство, і авторитет. Коли ми дивимося на ці золоті речі в музеях, ми дивимося на спадщину людей, що жили на нашій землі і залишили після себе красу. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І напишіть у коментарях, з якого ви міста чи країни, і яка у вас зараз година. Зупинімось на стосунках між Амагою і Херсонесом, бо ці стосунки – дуже цікавий приклад того, як різні народи і культури могли взаємодіяти. Херсонес – грецьке місто, демократія, хоча і обмежена, розвинута торгівля і ремесло, і культура, театри і храми, і написані закони. Сармати, кочовики, зовсім інший світ, інша організація суспільства, інше розуміння власності і влади, і духовності. Між ними прірва культурних відмінностей. І при цьому вони могли взаємодіяти, могли звертатись одне до одного по допомогу, могли укладати угоди, що обидві сторони поважали. Херсонесити не зверхньо дивились на сарматів, як на варварів, хоча саме так більшість греків дивилась на всіх, хто не був греком. Вони дивились на Амагу як на реального союзника, як на людину, чиє слово і чия зброя могли допомогти. А Амага не зневажала греків як слабких торгашів, хоча кочовики часто так ставились до осілих народів. Вона бачила у Херсонесі щось варте захисту. Цей союз різних світів, він теж частина нашої спадщини. Наша земля завжди була місцем, де зустрічались різні культури, де степ і море, і ліс, і рівнина приводили різних людей, і ці люди вчились жити поруч, іноді навіть захищати одне одного. Давайте поставимо Амагу в контекст. У контекст того, як виглядала роль жінки в різних культурах тогочасного світу. У Римській республіці і ранній Римській імперії жінки не мали жодних політичних прав. Вони не могли голосувати, не могли займати посади, не могли виступати в суді від свого імені. У класичній Греції схожа картина. Жінки були фактично виключені з громадського і політичного життя. Їхній світ – це дім і родина. У Персії жінки вищих верств мали більше свободи, ніж у греків, але і там правляча жінка була великим винятком. І в цьому контексті сарматська традиція виглядає абсолютно революційно. Жінки воюють, жінки правлять, жінки приймають посольства і вирішують питання війни і миру. Жінки ховаються зі зброєю і золотом поруч з чоловіками і часом багатші за чоловіків. Звідки ця традиція?
Деякі дослідники пояснюють це практичними потребами кочового суспільства. Коли чоловіки у тривалих походах, хтось повинен управляти табором, хтось захищати його у разі нападу. Це формувало у жінок навички і авторитет, що потім не зникали, навіть коли чоловіки поверталися. Але що б не було першопричиною, результат ясний. Сарматська жінка мала можливості, яких не мала жодна грецька або римська жінка, і амага – найяскравіший вираз цих можливостей. Давні греки вигадали легенду про амазонок, про народ войовничих жінок, що живуть десь на північ від Чорного моря, що воюють і правлять, і не знають чоловічої влади. Більшість учених довго вважали цю легенду вигадкою, красивим міфом, але потім прийшла археологія, і виявилось, що жінки-воїни в реальності існували. Саме там, де греки розміщували своїх амазонок, саме в причорноморському степу. Сотні поховань жінок зі зброєю, від Болгарії до Казахстану, по всьому степовому поясу, де кочували скіфи і сармати. Чи бачили греки реальних жінок-воїнів? Майже напевно. Торговці і мандрівники, і дипломати, що їздили у степ, могли зустрічати сарматських жінок в бойовому спорядженні, могли бачити жіночі поховання зброєю, могли чути розповіді. Із цих реальних вражень виросла легенда. Амага – це не амазонка з легенди, вона реальна людина, з реальним іменем і реальними діями, що записав реальний автор. Але вона – жива плоть і кров тієї традиції, яку греки перетворили на міф. Міф виявився правдою, просто трохи іншою правдою. І ця правда живе у нашій землі, у тисячах курганів, що досі стоять по степовій Україні. Нас часто запитують, а чому сармати – це наша історія? Вони ж кочівники, вони ж прийшли зі Сходу. Відповідь проста – бо вони жили тут, на цій землі, тисячоліттями. 3-4 століття до нашої ери, перше-третє століття нашої ери – це 500-600 років сарматської присутності на землях сучасної України. 500-600 років – це 20-25 поколінь. За 25 поколінь люди вростають у землю, їхні кістки лягають у неї, їхня кров змішується з кров'ю місцевого населення. Сармати не жили у вакуумі, вони контактували з осілим населенням лісостепу, торгували, укладали шлюби, деякі осідали і переставали кочувати. Генетичні дослідження підтверджують цей зв'язок. Сарматський генетичний компонент присутній у сучасних українцях. Він не домінуючий, але він є. Ваша ДНК – це і скіф, і сармат, і трипілець, і мисливець льодовикової доби. Всі вони – ваші пращури, всі вони – частина тієї золотої нитки, що тягнеться через тисячоліття. Амага – частина цієї нитки, не чужа і недалека, а рідна і близька, як сама ця земля. Що шанували сармати? В яких богів вірили? Які обряди виконували? Сарматська релігія погано задокументована. Вони не залишили письмових текстів, але є непрямі свідчення. Вогонь. Культ вогню був важливим у сарматів, як і у всіх іраномовних народів. Вогонь – священний, вогонь – живий, вогонь – посередник між людьми і богами. При розкопках сарматських поховань іноді знаходять сліди вогнища або попіл, знак, що перед похованням або під час нього відбувався вогняний ритуал. Вода – теж священна. Річки і джерела, де живуть духи. Місця, де земля і вода зустрічаються – особливі місця. Сонце – Бог або образ Бога. Сарматські прикраси часто мають сонячну символіку – кола і промені,
і спіралі, що нагадують рух сонця. Ще один елемент – культ коня. Кінь для сармата не просто транспорт, це бойовий товариш, священна тварина. У найшанованіших похованнях разом з небіжчиком ховали коней. Ця релігія без великих храмів і складних теологій, без касти жерців і записаних догм, але з глибоким відчуттям зв'язку між людиною і природою, і силами, що стоять за нею. Амага жила у цьому духовному світі, молилась вогню і воді, і сонцю, і просила у них сили для того рейду. Зупинімось ще раз. Відкладімо факти і просто побудемо там, у Сарматському степу. Вночі. Немає електричного освітлення, немає шуму міст, немає жодного звуку, що міг би прийти від людської цивілізації. Тільки степ. Зірки над головою такі яскраві і такі численні, що, здається, небо важке від них. Чумацький шлях, суцільна смуга світла через усе небо. Ковила шелестить під вітром, цей звук постійний і рівний, як дихання. Він заспокоює і водночас нагадує, що ти маленький, а степ великий. Десь далеко виє вовк. Один раз – і тишина знову. Кінь переступає поряд з вами. Тепло його тіла відчутне навіть на відстані. Він теж слухає ніч. Він теж готовий. І ця людина поруч з вами – Амага. Молода ще або вже зріла, ми не знаємо, але впевнена. У кожному русі впевненість людини, що знає, що робить і навіщо. Вона дивиться вперед. Туди, куди треба їхати, туди, де до світанку треба бути. 120 вершників позаду чекають її знаку. Вона дає знак. Тихо, без слів. І загін рушає у темряву. Що сталося з сарматами після доби Амаги? Як завершилась їхня присутність на наших землях? Друге-третє століття нашої ери. Сармати ще в силі. Їх знають і бояться, і поважають. Рим укладає з ними договори. Готи, що приходять з Балтики, ще тільки з'являються на арені. Але потім велике переселення народів. Гуни приходять зі Сходу в кінці IV століття. Вони розгромили готів. Вони розгромили аланів, найзахідніших родичів сарматів. Аланська і сарматська держава у степах між Доном і Дніпром зруйнована. Але люди нікуди не поділись. Частина пішла на захід разом з гунами і готами. Вони дійшли до Іспанії. Аланське королівство в Іспанії існувало у V столітті. Частина залишилась. Розчинилась у місцевому населенні. Змішалась зі слов'янами, що формувались у лісостепу. Передала їм свою кров і частину своїх традицій. Генетика фіксує цей зв'язок. Сарматський компонент у сучасних українцях – це вони. Ті, що залишились, що не пішли нікуди, що зрослись з цією землею остаточно. Амага не знала, що буде з її народом через 3-4 покоління, але вона жила і правила, і перемагала тут, на нашій землі. І ця земля пам'ятає. Давайте проведемо лінію від Амаги до сьогодні. 2 тисячоліття. 25-30 поколінь між нею і нами. За ці 2 тисячоліття наша земля бачила багато. Готів і гунів, і аварів, і хозарів, варягів і монголів, і литовців, і польських магнатів, козацьке повстання і гетьманщину, і голодомор, і Другу світову. Але земля лишалась, люди лишались. Той незламний характер, що дозволяв виживати і повставати, і знову будувати, він не виник вчора. Він накопичувався тисячоліттями, відбирався природою і обставинами, і долею.
Амага – одна ланка у цьому ланцюгу. Вона показала своїм прикладом, що правитель – це не той, хто найгучніше говорить, а той, хто діє, що лідер – це той, хто іде першим, що сила без мудрості – сліпа, а мудрість без сили – безпорадна. Разом вони непереможні. Ця формула, вона не застаріла, вона працює і сьогодні. Сучасний захисник, що стоїть на своєму рубежі, несе в собі частку амаги. Не знає про це, можливо, але несе, тому що кров пам'ятає, ДНК пам'ятає, земля пам'ятає. Яку рису характеру ви вважаєте найважливішим спадком від наших пращурів? Напишіть у коментарях, мені дуже цікаво. Херсонес – місто, яке звернулось по допомогу до Амаги, існує і сьогодні, або точніше, існують його руїни. Заповідник Херсонес-Таврійський поблизу Севастополя. Розкопані вулиці і залишки храмів і театр, і жилі квартали, мозаїки і написи і монети. Серед написів, знайдених у Херсонесі, є унікальний документ – декрет на честь громадянина, якому місто дякує за дипломатичні заслуги. Декрет згадує звернення до сарматської правительки. Ім'я у декреті не збереглось. Або не збереглося до нас. Але зв'язок очевидний, тобто Херсонес пам'ятав цей союз, пам'ятав настільки, що закарбував його у камені. Камінь пережив 2000 років. Ми читаємо ці слова сьогодні. Херсонес тимчасово окупований, але він лишається частиною нашої спадщини, частиною тієї тисячолітньої і давнішої за 1000 років спадщини народу, що завжди жив на цій землі. Амага захищала Херсонес. Через 2000 років ми боремось за ту саму землю, за право бути господарями на ній. Різні часи, різна зброя, та сама суть. Традиція жінок-захисниць і жінок-правителів на нашій землі, вона не закінчилась сарматами, вона продовжувалась у різних формах, у різні епохи. Ольга Київська, що правила після загибелі чоловіка, і зуміла не лише утримати владу, але і зміцнити державу. Жінка, що їздила у Константинополь і вела переговори з візантійським імператором як рівна. Анна Ярославна, донька Ярослава Мудрого, що стала королевою Франції, освічена і вольова жінка у середньовічній Європі. Роксолана, дружина турецького султана, що зуміла у найжорстокішому середовищі стати реальним центром влади. І сьогоднішні жінки-захисниці. Жінки у форменому одязі, що стоять на тих самих рубежах, що й чоловіки, жінки-медики, що рятують поранених під вогнем, жінки-командири, жінки-розвідниці. Ця лінія, вона пряма, від Амаги через тисячоліття до сьогодні. Сарматська традиція, що кожне покоління відроджується у нових формах, бо вона закладена глибоко, у крові, у ДНК, у пам'яті землі. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і напишіть у коментарях, з якого ви міста чи країни і яка у вас зараз година. Дорогі глядачі, ми дійшли до кінця нашої розповіді про Амагу, цариці, що правила степами давньої України 2 тисячоліття тому. Ми дізнались про неї завдяки одному абзацу в книзі давньогрецького автора. Кілька речень, що вижили через 2000 років і донесли до нас ім'я і дії однієї жінки. Але за цим коротким описом ціла епоха, ціла культура, цілий народ, що жив на нашій землі і залишив у ній свої кістки, і своє золото, і свою кров. Амага – це не просто цікава постать з давньої історії, це наша пряма спадщина, людина, чия кров через покоління мігрувала і змішувалась, і в кінці кінців стала частиною нас. Той сталевий погляд, з яким вона вела своїх 120 вершників у нічний степ,
та холодна мудрість, з якою вона вибудувала мир після перемоги, та гідність, з якою вона приймала посольства і правила замість слабкого чоловіка, все це у нас, не як легенда, а як реальна генетична і культурна спадщина. Степ пам'ятає Амагу. Земля пам'ятає тих, хто захищав її і правив нею, і любив її. І поки ми пам'ятаємо, ця нитка не обривається. Поставте вподобайку, якщо ця розповідь вас вразила. Поділіться з друзями і рідними, нехай більше людей знають про Амагу і про велич нашої давньої землі. Підпишіться на канал «Давня історія України» «Шепіт давнини», якщо ще не підписані. І напишіть у коментарях, з якого ви міста чи країни, яка у вас зараз година і яку рису характеру Амаги ви вважаєте найважливішою для нашого часу. До зустрічі у наступному відео. Бережіть себе і свою землю. Слава Україні!